Розпочався капітальний ремонт дорожнього покриття та тротуару по вулиці Героїв Небесної Сотні. Переможцем у тендері стало ТОВ «Ростдорстрой». Зауважимо, що саме цей підрядник виконував капітальний ремонт вулиці Орлова. Це вже другий об'єкт з переліку вулиць, визначених цьогоріч в місті Сміла для капітального ремонту дорожнього покриття. Проводяться роботи на вулиці Героїв Небесної Сотні. Сьогодні укладаємо шар асфальтобетону. Продовжується робота по укладанню тротуарної плитки. Зроблена зливова каналізація відкритого типу. Потім ще будуть проведені роботи по заїзду в двори, заїзду з одної сторони, з іншої сторони, встановлені дорожні знаки і нанесена дорожня розмітка. Звичайно, не повністю вулицю ми Героїв Небесної Сотні, але той найбільша аварійна ділянка, на яку скаржилися багато років мешканці, ми все ж таки в цьому році виконуємо ці роботи. Я дякую за підтримку депутатам Смілянської міської ради, за роботу в управлінні житлово-комунального господарства, ну і, зокрема, працівників, які виконують сьогодні ці роботи. Я думаю, що протягом наступних 2 тижнів ми повністю завершимо ці роботи по тротуару, зокрема, а сьогодні будуть завершені роботи по укладці асфальтобетону. Передбачено облаштування 1774 квадратних метрів асфальтобетону, встановлення бордюрного каменю та вкладання близько 485 квадратних метрів тротуарної плитки. Для маломобільних груп населення передбачено пониження бордюрного каменя. Також буде нанесена дорожня розмітка та встановлені дорожні знаки.